Почнемо з обговорення шиї та її патології. Myself, Pam and Mary Beth, who are physical therapists, Я особисто, Пам і Мері Бет є фізикотерапевтами. will share our experience in a multidisciplinary spine clinic. Ми поділимося нашим досвідом в мультидисциплінарній науці хребта. So we work in a clinic where there are doctors, physical therapists, and ergonomic specialists. Ми будемо говорити від себе як від лікарів, фізикотерапевтів та спеціалістів ерготерапії. All in the same location with surgeons if we need them. Все на одному місці і обговорювати також хірургічні втручання, якщо вони були потрібні. And so we're an activity-based physical therapy clinic primarily. Ми є клінікою фізикотерапії, яка є побудована на проведенні різних процедур та діяльності. So who in here likes getting a patient with neck or back pain? Who prefers? Хто з вас любить працювати з пацієнтами, які мають певну патологію шиї? Підніміть руки. That's a fair number. Це суттєва цифра. Nobody in America likes treating neck and back pain. Ніхто в Америці не любить лікувати біль в шиї. So we get it all. Тобто нам все це достається. So the goal of today is to review pertinent basic anatomy. Тобто ціль на сьогодні – це переглянути базову анатомію шиї And then talk about some pathology of the neck. і поговорити про певну патологію шиї. There is no way to go over the entire neck in 1 hour. Немає такого шляху, щоб розглянути всю шию протягом однієї години. So this is by no means all-inclusive. Тому це всіма просто шляхами можливими було зроблено. Alright, so we'll first start. Again, this is pertinent to the neck and the back. Тому ми почнемо, знову ж таки, це пов'язано з шиєю та спиною. The majority of spine conditions start with this degenerative cascade. Більшість патологій хребта починаються з цього дегенеративного каскаду. So the discs when we're born are nice and fat. Диски з самого початку є правильними і товстими. As we age, they start to lose their fluid Коли ми старіємо, вони починають втрачати рідину and flatten out. і сплощуватись. When that happens, the discs are weak І коли це відбувається, диск стає слабким and they can get tears or herniations. і можуть утворюватися розриви або грижі. If the disc flattens enough, then the bones start to change. А якщо диск сплощується на достатню кількість, то починаються зміни кісток. So the bone changes at the end plate can cause pain. Тобто, коли є зміна кісток, це може спричинити біль. The bone can cause bone spurs. Можуть спричинити певні випячування, зміну положення, That can close the nerve foramen, які можуть закрити отвір для виходу нервів pinching a nerve, і зачепити нерв, подразнити нерв. or osteophytes, bone growth into the front that limits motion. Або вирости остеофітів на поверхні хребта можуть зменшити об'єм рухів. So the goal of rehab of the spine Тобто ціль реабілітації хребта is to strengthen the structures around the neck and back, є відновити структури навколо хребта, to slow down that degenerative process. щоб сповільнити цей дегенеративний процес. Learn how to hold your neck and back up Тому вчіться, як тримати свою спину та шию прямо, without relying on those bones and discs to do it for you. без того, щоб ви полягались на свої кістки, щоб не робили це за вас. So, a little bit about the anatomy of the spine. Тобто трошки про анатомію хребта. So in the neck, the intervertebral foramen, where the nerve exits, В шиї є міжхребцеві отвори, де виходять нерви. is located anteriorly. So the nerve exits towards the front. Вони розміщені так, щоб нерв виходив на фронтальну, наперед. That will be important when we learn some exam findings. Це буде важливо, коли ми будемо розглядати певні дослідження. In the neck, the facet joints are at an angle.
В шиї фасеткові суглоби є під кутом. And the majority of the motion in the neck takes place in the mid and low levels. Більшість рухів в шиї вони відбуваються на рівні верхньої частини і нижньої частини шиї. Other than rotation, which occurs up high. Окрім ротації, яка відбувається в самій верхній частині. The bones of the neck, Кістки шиї the vertebral body, мають тіло хребця. here's that anterior foramen. Це передній отвір. So the nerve leaves between the bone and disc and the joint. Тобто нерв виходить між диском, кісткою і суглобом. The spinal cord being here. А тут знаходиться спинний мозок. So if these joints are degenerative, Тобто, якщо відбувається дегенерація цих суглобів, they close that space. вони закривають цей простір. The discs are located in between. Диски знаходяться між ними. Again, you'll have ligaments І знову ж таки, тут є зв'язки, attaching all of these structures. які оточують всі ці структури. So in front of the bones, Тобто, попереду кісток you have the anterior longitudinal ligament. є передня поздовжня зв'язка. Behind the bones, you have the posterior longitudinal ligament. Ззаду кісток є задня поздовжня зв'язка. Then the spinal cord and nerves, Потім спинний мозок і нерви, followed by the ligamentum flavum. які далі супроводжуються жовтою зв'язкою. So just like the bones can enlarge, Тобто так само, як кістки можуть збільшуватись, these ligaments get degenerative and grow also. ці зв'язки також можуть дегенерувати і також рости, Which can close the space where the spinal cord is. що може закрити простір, де знаходиться спинний мозок. The ligaments А зв'язки can get strained and can also be a source of pain. Також можуть натягуватися і стати джерелом болю. So remember that there are ligaments in the very back of the neck also. Тому пам'ятайте про ті зв'язки, які є на самому заду хребта. And ligaments between each bone process. І також зв'язки між відростком кожного хребця. Just to review the discs quickly. Щоб поглянути швиденько диск, You have a jelly-filled donut є губчаста речовина with the jelly or the nucleus з ядром або губчастою субстанцією, in the middle, surrounded by the annulus. і навколо вона оточена кільцями, анулярними кільцями. This slide describes how we think of neck and back typically. Цей слайд показує, як зазвичай ми думаємо про шию і хребет. So when I'm seeing a spine patient, I want to determine is it acute, subacute, or chronic. Коли я бачу пацієнта з патологією хребта, мені треба визначити, чи це є гостра, підгостра патологія або хронічна патологія. Is it axial spine pain in the middle only? Чи це є аксіальний біль, тобто знаходиться лише в центрі? Or does it involve nerves causing arm and leg pain? Або це також залучає нерви і, наприклад, спричиняє біль в ногах. And then the next thing I want to know is, does flexion or does extension make it worse? І також я хочу знати, чи згинання або розгинання погіршує цю ситуацію. Or better? Або навпаки покращує. So is there a directional preference? Тобто, чи є якийсь прямий зв'язок? When you lean forward, Тобто, коли ви нахиляєтесь вперед, flex, you put pressure on the front structures. і згинаєтеся, ви накладаєте тиск на передні структури. So the discs and the bones can be bothered. Тобто диски і хребці можуть бути уражені. If you extend backwards, А якщо ви розгинаєтесь назад, then the posterior structures get aggravated. тоді залучаються задні структури. So if you keep that in mind, the differential that you have in your mind is narrowed. Тобто, якщо ви будете завжди про це пам'ятати, диференційний діагноз буде звужуватись. Outside of the bones, there are a lot of muscles. Окрім кісток, є також багато м'язів. The upper trap Верхній трапеціус. often is a place of pain. Вгорі це місце болю, джерело болю. And the levator scapulae is as well. А також мускулюс леватор скапуля, підіймач. The shoulder joint being out here. Тут знаходиться плечовий суглоб. So the neck and the shoulder kind of go hand in hand. Тобто можна сказати, що шия і плече, вони йдуть разом. Either area can refer to the other one.
І кожна з цих ділянок може відноситись до іншої. It's important when you're evaluating a neck to also evaluate the shoulder. Тому це дуже важливо, коли ви досліджуєте шию, також дослідити плече. Deep to those muscles are another layer А глибше цих м'язів є інший шар, that can cause pain when the neck is aggravated. який може спричинити біль, коли є ураження шиї. So you've got the splenius and the longissimus. Є сплініус і лонгісімус, найдовший м'яз голови. And the suboccipital muscles. І також підпотиличні м'язи. The suboccipital muscles can pinch a nerve, causing headaches. Підпотиличні м'язи можуть зачепити нерви, які спричинять головний біль. This is a list of the muscles that provide motion to the neck. Це список м'язів, які забезпечують рух шиї. You don't need to memorize them all. Не потрібно їх всіх запам'ятовувати. Just know there's a lot to hurt. Просто знайте, що їх є багато. And a little bit now about the nervous structures. І трошки про нервові структури. So the dorsal root and the ventral root come together to form the nerve. Є дорсальні корінці і вентральні корінці, які разом формують нерв. And in the neck, the dorsal ganglion is in the intervertebral space. І в шиї дорсальні корінці, вони йдуть в міжвертебральному проміжку. Which is different than in the back. Що відрізняється від того, що відбувається в спині ззаду. So in the neck, it's very common to get dermatome sensory involvement. Пов'язано з ділянкою шиї, дуже часто хворі можуть отримати уражену сенсорну ділянку дерматому. In the back, it's not quite as clear. А зі спиною це не так очевидно. And then the dorsal rami innervates the facet joint. І ці спинні дорсальні корінці, вони іннервують фасеткові гілки. And the ligaments that we just talked about. А також зв'язки, про які ми говорили. That's a site of intervention for people who are having pain. Тому це місце, яке може бути уражено у людей, які відчувають біль. And so a slide to kind of put it all together. Це слайд, щоб все це разом зібрати. The bones, Є кістки, суглоби, the ligaments, зв'язки and the nerves. і нерви. And you see that it's not only muscles, bones, and ligaments. І ви бачите, що це не лише кістки, м'язи і зв'язки. There's an artery Є артерія, that runs in the neck also. яка проходить по шиї, також через шию. So just remember, not all neck pain is musculoskeletal. Тому пам'ятайте, не весь біль у шиї пов'язаний з м'язами або кістками. And a slide about the range of motion. Це слайд про об'єм рухів. Only to illustrate that the majority of motion is lower. Лише щоб проілюструвати, що більшість рухів відбувається в нижній частині. Except rotation, which is higher. Окрім ротації, яка відбувається вище. All right. So now we'll start talking about some general conditions that can cause pain. Зараз поговоримо про певні загальні стани, які можуть спричинити біль. By walking through various structures that we just discussed. Проходячи через ті структури, які ми щойно обговорили. So anytime you aggravate any of the muscles, ligaments, or tendons, Кожен раз, коли є ураження будь-яких м'язів, зв'язок або сухожилків, you can have a strain or just positional neck pain. може бути або натиск, або лише біль при певній позиції. So if you think back to the slide with all the muscles, Якщо ви згадаєте про слайд, де були всі м'язи, if you keep in mind what flexes, what extends, якщо ви будете просто пам'ятати, що згинає, що розгинає, and what rotates, а що забезпечує обертання, by finding the sore area, you can narrow down the structures. якщо ви знайдете ділянку, де саме болить, ви зможете звузити свій пошук в визначенні структури, яка є уражена. When any muscle is strained or a ligament is strained, Коли будь-який м'яз або зв'язка є натягнутими, the first thing you do is to modify the activity that's causing pain. Перша річ, яку ви робите, це модифікуєте діяльність, яка спричиняє біль. Medications are often non-steroidals. З ліків це зазвичай НПЗП, Muscle relaxants, міорелаксанти and ice as a modality. І лід. Або холод. And physical therapy, physical therapy, physical therapy.
І фізикотерапія, фізикотерапія, фізикотерапія. If you do nothing else, help the patient move. Якщо ви нічого не робите, допоможіть пацієнту рухатись. Most people who experience an episode of neck or back pain will get improvement. Bільшість пацієнтів, які мали досвід болю в спині або шиї, вони можуть отримати покращення. Unfortunately, most people will have a recurrence. Але, на жаль, більшість таких людей будуть мати повторення цього стану, рецидив. So we all have jobs. Тому у всіх нас є робота. So whiplash, as an example of soft tissue injury. Тобто зараз ми розглянемо приклад підшкірного ураження. So usually in the United States from car wrecks. Зазвичай в Сполучених Штатах Америки внаслідок ДТП. And so it's that initial flexion followed by quick extension. Відбувається спочатку згин, а потім він послідується різким розгинанням. So whiplash syndrome, you see these symptoms. Тобто в синдромі БТГ є ці симптоми. So you can have arm referral. Тобто може бути також ураження руки, Which is usually coming from the muscles. яке зазвичай походить з ураження м'язів. So if you have a normal neurologic exam, Якщо у вас є нормальне неврологічне обстеження, but someone is complaining of arm pain, але пацієнт скаржиться на біль в руці, it doesn't have to be scary immediately. не обов'язково одразу боятись цього. It can get better as the muscles loosen. Пацієнту може стати краще, коли відбудеться розслаблення м'язів. Moving out of the ligaments and tendons and bones to the discs. Якщо ми поговоримо не про зв'язки і сухожилки, а про диски, Which is another very common source of neck pain. Це інше дуже поширене джерело болю. If you think back to the initial slide where the discs thin, Якщо ви подумаєте про перший слайд, де було показано сплощення, утоншення дисків, aging discs, as they degenerate, can also cause pain. Диски при старінні, коли вони дегенерують, також можуть спричиняти біль. It's usually a midline pain. Це зазвичай біль, який відбувається всередині. And it's from those posterior innervations that we talked about from the nerves. І це пов'язано з тією задньою іннервацією, про яку ми говорили. And again, it usually worsens with flexion. І знову ж таки, зазвичай це погіршується при згинанні. But in the neck, it can also worsen with some extension. Але в шиї це може також погіршуватися при розгинанні. So the disc pressure Тобто тиск цього диску changes with posture. змінюється в залежності від постави. So people with disc pain Тому люди з болем дисковим will say, I feel better if I lay down. будуть казати, що мені легше, коли я лежу. But your job is to keep them from laying down. Але ваша робота полягає в тому, щоб утримувати їх від того, щоб вони постійно лежали. Flexion and extension hurt the most. Згинання і розгинання є найбільш болючими. So my therapy friends later will show you some exercises Тому мої друзі покажуть вам пізніше деякі вправи, to help them feel better without aggravating щоб those areas. допомогти пацієнтам почуватися кращим без ураження цих структур. Not all disc pain is related to herniations. Не всі дискогенні болі пов'язані з грижами. The disc itself, if it has tears or fissures, Сам диск може мати розриви або ділянки ураження, can also cause pain. тріщини, які також можуть спричиняти біль. It's a difficult pain to treat, Це біль, який важко лікувати. and it takes a lot of time. І це забирає багато часу. The patient has to be very active Тому пацієнт має бути дуже активним with their exercise program з програмою вправ and give it time. і дати цьому певний час. Moving out of just midline neck, moving to the arms. Якщо ми поговоримо не про середню лінію, а також про руки. When the arms start to get involved, you have to start worrying about nerves. Коли залучаються руки, вам треба боятися про ураження нервів. So if a disc herniates or pushes backwards, Якщо відбувається грижа диску або він йде назад, it narrows that foramen and pinches the nerve. це скорочує отвір, зменшує цей отвір і подразнює нерв.
So again, a nomenclature, you have just the disc degeneration. Тобто, знову-таки, тут ви маєте лише дегенерацію диска. It can protrude. Він може відбуватися протрузія. Or it can herniate through the annulus. Або може відбуватися грижа кільця. It can also break off a piece called an extrusion. Також може розриватися, що буде спричиняти ексклюзію. The most common cause of a radiculopathy or arm pain is a herniation. Найбільш поширена причина радикулопатії або болю в руках – це грижа. Followed by the other structures that we described, like the bone arthritis. А далі йдуть ураження кісток і структур, про які ми говорили. The most common site of herniation Найбільш часте місце грижі is C5, C6. це 5, це 6. But the most common site of radiculopathy overall Але найбільш часта локалізація радикулопатії в цілому is C7. це 7. And by far, the most common are C6 and C7 together. І якщо так рахувати, то найчастішими є це 6 і це 7 разом. So this is how it typically presents. Це найчастіше, як клініка проявляється. And again, another picture of if this disc pushes backwards, І інше зображення. Якщо цей диск відходить назад, it pinches the nerve, і це подразнює нерв, including the sensory ganglion. і також це залучає сенсорний ганглій. In the back, this ganglion is outside of the foramen. І позаду в спині цей диск є позаду отвору. So patterns of radiculopathy in the neck Тобто проявлення радикулопатії в шиї follow fairly specific dermatome patterns. Вони будуть супроводжувати дуже специфічну ділянку дерматому. And again, you can also see that joint. І знову ж таки, можете бачити цей суглоб. And so if it gets big from arthritis, Якщо він збільшується внаслідок артриту, it narrows that same space. а воно так само звужує той же простір. So the rehab plan Тому план реабілітації is to help those structures not be so aggravated. полягає в тому, щоб допомогти цим структурам не бути настільки ураженими. Quick exam maneuver, you guys will learn these in the workshop this afternoon. Це швиденький огляд, ви це будете вчити сьогодні після обіду на воркшопах. Sorry, it's a little blurry. Це трошки розмито. So remember that the nerves come out anteriorly. Пам'ятайте, якщо нерви виходять на передній ділянці. So this exam is supposed to aggravate that pain. Цей дослід він мав би посилити біль. It's called Sperling's maneuver. Це називається дослід сперлінга. So you're extending, Тобто ви розгинаєте, rotating to the side of pain, повертаєте на сторону болі and pushing down. І якби вниз. And it should reproduce pain in that specific dermatome. І це має відтворити біль в тому специфічному дерматомі. This, I think, you can take a picture or you can have in the slides. Ви можете це сфотографувати або потім забирати як слайд. The typical presentation of the nerve pinch. Це типова клініка ураження нервів. An important point is that in the neck, І важливий момент – це те, що в шиї the nerve exits at the same level. нерви виходять на одному рівні. So the C6 nerve Тому нерв С6 exits between C5 and C6. виходить між С5 і С6 хребцями. Remember that because it's different in the back. Пам'ятайте про це, тому що на спині це інакше. All right, so treatment for people who have pinched nerves. Тому лікування для людей, які мають подразнення нервів, Again, exercise, exercise, exercise. знову ж таки полягає в вправах. So the patient will feel best at rest or laying down. Пацієнт буде найкраще почуватися у спокої або коли він буде лежати. And you have to help explain to them that that is not good. А ви повинні їм пояснити, що це не є добре. From a medical perspective, З медичної точки зору, you can use medications ви можете використовувати медичні препарати, if the patient needs them. якщо пацієнт потребує їх. But the majority of patients Але більшість пацієнтів
will get better if you do nothing. Їм покращує, якщо ви будете не використовувати медикаменти. So medications for a pinched nerve are for pain relief only. Тому ліки при подразненні нервів використовуються лише для зниження болю. They do not help healing. Вони не допомагають одужати. So to get rid of the acute inflammation, Тому, щоб впоратися з гострим запаленням, you can use the non-steroidal anti-inflammatories. можна використовувати НПЗП, You can use a course of oral corticosteroids, можна використовувати оральні глюкокортикостероїди, or you can use tricyclic antidepressants, або трициклічні антидепресанти, or medications like gabapentin and pregabalin. або такі ліки, як габапентон і прикагапін. The pregabalin, the pregabalin and the gabapentin, Прегавалін і габапентон and the tricyclic antidepressants і трициклічні антидепресанти are for the extremity pain. використовуються при болях в кінцівці. Not typically if they're just having neck pain. Типово не використовуються, якщо є біль лише в шиї. If they're in significant pain, Якщо пацієнт відчуває сильний біль, sometimes a short course of pain medications is required. іноді короткий курс протибольової терапії показаний. If they need it to participate with therapy. Якщо це необхідно для того, щоб залучити хворого до терапії. And then who thinks these people need surgery? І як ви думаєте, яким пацієнтам потрібно буде хірургічне втручання? В яких випадках? Good. There is compression of spinal cord. Compression of spinal cord, yes. If compression of the peripheral nerve, Якщо є компресія периферичних нервів, no, то ні. unless it's progressing Крім випадку, коли це прогресує. and the patient is continuing to get weak despite your interventions. І пацієнту стає все гірше, пацієнт стає слабкішим, незважаючи на всі ваші дії. So in our literature, Тому в нашій літературі there's no evidence that surgery is different than non-operative care. немає ніяких доказових даних, що хірургічне втручання є більш ефективним, ніж неоперативні дії. But surgery does provide more immediate pain relief. Однак хірургічне втручання дійсно надає більш швидку втрату болю. So there are some patients that I see that are missing work. Тому я бачу деяких пацієнтів, які, наприклад, не здатні ходити на роботу. And in order to provide for their families quickly, they sometimes go to surgery. І шлях для них швидко забезпечувати свої родини – це піти на хірургічне втручання. As far as surgery goes, there's a decompression infusion and a discectomy. Коли роблять хірургію, то роблять декомпресію, ектомію диску. There's no evidence to say that either one is better. Немає доказових даних, щоб сказати, що щось є краще. And nobody with neck or back pain only, І ніхто з болем шиї або лише спини, without arm and leg involvement, без залучення рук або ніг, should have surgery. не повинен мати хірургічного втручання. So surgery does not help neck and back pain alone. It's for the nerve. Хірургічне втручання не допомагає лише шиї або спині, це є для нервів. It's to help the nerve compression. Щоб допомогти зменшити компресію нервів. So here's a picture of a cervical MRI. Це зображення МРТ ділянки шиї. On a T2 weighted image, so white is fluid. В зображенні, де рідина зображена з білим кольором. Here's the bones we talked about. Це кістки, про які ми говорили. Here are the discs. Це диски. Here's the spinal cord. Це спинний мозок, Surrounded by fluid. оточений рідиною. Healthy discs are white because they have fluid. Диски є світлими, тому що в них є рідина. Discs, as they dry out, turn black on an MRI. А диски, які висихають, вони стають чорними на МРТ. It's the axial view. Це аксіальний вид. You see the spinal cord, Ви можете бачити спинний мозок, the joint, суглоби, the nerve foramen, нервовий отвір and the disc. і диски. When it herniates, А коли відбувається грижа, pushes backwards вона йде назад and pinches on the nerve. І зачіпає ділянку нерву. This looks bad, Це виглядає погано.
But the spinal cord is relatively safe. Але спинний мозок, він відносно є неінтактним. So it's important when you're looking at the spinal cord to look at this view. Тому важливо, коли ви оглядаєте спинний мозок, подивитися саме в цьому виді. Moving on from cervical radiculopathy to cervical stenosis. Якщо ми рухаємося, поговоримо не про цервікальну радикулопатію, а про цервікальний стеноз. So narrowing of the central canal around the cord. Це є звуження центрального каналу навколо спинного мозку. So just like when we were talking about the structures that can pinch the nerve, Так само, як ми говорили про структури, які можуть зачепити нерв, those same structures, if they push the other way, can narrow the canal. такі самі структури можуть зачепити канал спинного мозку. So the posterior longitudinal ligament and ligamentum flavum, Задня поздовжна зв'язка і жовті зв'язки, and these joints, і ці суглоби, or disc herniations. або грижі диску. So it can be an acute process, Це може бути гострий процес, or it can be slow and progressive. або він може бути повільним і прогресуючим. Typical presentation Звичайна клінічна презентація цього хворого. usually has a normal neurologic exam, Зазвичай у хворого не буде змін при неврологічному огляді, unless it's significantly progressed, окрім станів, коли йде значне прогресування, where you can start having symptoms at a root level, або можуть бути симптоми на рівні корінців, or spinal cord type symptoms of myelopathy. або симптоми пов'язані з спинним мозком, наприклад, мієлопатія. The most common presentation of cervical stenosis Найбільш часта клінічна картина цервікальних стенозів is gait disturbance. полягає в порушенні контролю, ходи. So if someone comes in with their legs far apart, Коли хтось заходить і в нього ноги, наприклад, and they're розширені, wobbling, і вони похитуються, and they're complaining of falling a lot, і вони скаржаться, що вони часто падають, even if their back hurts, навіть якщо їхня спина болить, look in the neck. подивіться на шию. Even if their back hurts, Навіть якщо спина болить, так, подивіться на шию. look at the neck first. Спочатку подивіться на шию. So upper motor neuron signs if the spinal cord is involved Тому ознаками нервового ураження, навіть якщо є залучений спинний мозок, верхнього моторного нейрону. in addition to that gait disturbance. Додатково до цих порушень ходи, So this is usually a disorder of the elderly, це зазвичай є розлад старших людей, particularly the progressive form from the arthritis. а особливо прогресивні форми внаслідок артриту. You can have upper and lower motor neuron symptoms Може бути симптоми ураження верхнього та нижнього мотонейрону, because that degeneration can also narrow the peripheral nerve. тому що така дегенерація може також звузити периферичні нерви. So you can have central stenosis Може бути центральний стеноз, in addition to intravertebral stenosis, в поєднанні з міжхребцевим стенозом, giving you kind of a mixed picture. що буде давати вам поєднану картину клініки. Often, if you get imaging, MRI or CT scan, Часто після того, як ви отримуєте МРТ і КТ, you can see the narrowing. ви можете побачити це звуження. If the spinal cord is involved, Якщо спинний мозок є залученим, and you find symptoms that correlate with that, і є симптоми, які є пов'язані з ураженням хребта, then sometimes surgery is necessary. іноді хірургічне втручання тоді буде обов'язковим. Even in the worst cases of narrowing, Але навіть в найгірших випадках звуження, if their exam is stable, якщо їхній огляд і клінічні дані є стабільними, you can monitor them clinically. ви можете їх моніторувати клінічно. We're not going to talk a lot about this. These are some 5 common spinal cord syndromes. Ми не будемо про це багато говорити. Є 5 основних симптомів ураження. Central cord syndrome being the most common. Центральні спинномозкові синдроми є найбільш поширеними. So remember, arms are more involved than legs. Пам'ятайте, що руки є частіше залученими до цього процесу, ніж ноги.
In the United States, we call that the Tyrannosaurus Rex sign. В Сполучених Штатах ми називаємо це синдром тиранозавра Рекса. The big dinosaur with the little arms. Тобто це великий динозавр з маленькими зігнутими лапками. So stenosis, in addition to being developmental, тому стеноз до того, що він може бути пов'язаний з розвитком своїм. sorry, in addition to being degenerative and in the elderly, Крім того, що він може бути дегенеративним в людей похилого віку. some people are just born with narrow canals. Деякі люди просто можуть народитися зі звуженими каналами. So anyone on imaging with less than 10 millimeters Тому будь-хто, хто на МРТ має менше ніж 10 міліметрів, is considered stenosis. це вважається стеноз. So we're talking about cervical spondylitic myelopathy, Ми поговоримо про мієлопатію шийного відділу хребта. and you're looking at the cord Знову ж таки, дивитися на спинний мозок. being compressed by the disc Він компресований диском. and the big ligament І велика зв'язка. and the big ligament in the back. І велика зв'язка позаду. You see these white changes on MRI, Можете побачити ці білі зміни на МРТ. and you have upper motor neuron symptoms. А також є симптоми ураження верхнього мотонейрону. That person does need decompressed. Тоді цьому пацієнту потрібно провести декомпресію. So they do need surgery. Їм потрібно провести хірургічне втручання. Moving on now to the bones, so the facet joints, Рухаючись далі до кісток фасеткових суглобів, as a source of midline pain. Як джерело болю у середньої лінії. So this is very common. Це є дуже поширеним. It's very common after whiplash injuries, Дуже поширено після синдрому батога. and it's very common as we age. І також це дуже поширеним, коли люди старіють. So if you think about the discs narrowing, Коли ви думаєте про звуження дисків, then дискогенне звуження, those facet joints are no longer separated, тоді ці суглоби є більше не розділеними. and they start to rub on one another with motion. І вони можуть починати зачіпати один одного під час рухів. Easy to feel these joints on yourself. So if you feel your midline spine, Їх дуже легко відчути на собі, якщо ви пощупаєте середню лінію хребта. go just laterally. Прямо латерально, найближче. The next bump you feel Наступний горбок, який ви відчуєте, that's a little painful on yourself це може бути болісно навіть вам. are those facet joints. Це є фасеткові суглоби. In a person who has big joints, you can feel them easily. І людина, в якої вони великі, може їх легко відчути. And when you're examining them, І коли ви їх досліджуєте, you can point to the area that they hurt. ви можете прямо показати пальцем на ділянку, яка вас болить. Again, this can happen frequently after whiplash Це може часто відбувається внаслідок синдрому батога, because of that aggressive forward-backward motion. внаслідок цього агресивного руху вперед-назад. And occasionally, they can sublux or separate. І в результаті вони можуть відділитися один від одного або збільшитися розмір між ними дистанція. So that's why after high-impact car crashes, Тому після важких ДТП it's important to get an image of the neck. важливо дуже зробити МРТ або КТ шиї. All right. So there are also specific referral patterns for those people with facet pain. Є також специфічні ознаки саме цього фасеткового болю. Up high, they can cause neck pain and headaches. Вище вони можуть спричинити біль в шиї та головний біль. Lower, they can refer to the upper trap, Нижче вони можуть спричинити ураження верхнього поясу. or even down to the scapular borders. Або навіть далі нижче до меж лопатки. So if people have positional neck pain Якщо у людей є біль шиї пов'язаний з певним положенням, and tight muscles in those areas, і напружені, зажаті м'язи цієї ділянки, this could be an option for your diagnosis. це може бути один з варіантів вашої діагностики. Treatment of facet joint degeneration Лікування фасеткової дегенерації is much like we've talked about before, exercise. схоже на те, що ми говорили раніше, вправи і вправи. You have to get their neck muscles stretched,
Потрібно розтягувати м'язи шиї. and the muscles that support the spine stronger. І також м'язи, які підтримують хребет. Sometimes people will want injections for this pain. Іноді людям будуть потрібні ін'єкції, пов'язані з цим болем. So just like you can do injections in the knees and the hips, you can inject these small joints. Так само, як ви можете робити ін'єкції в стегно, ви можете робити ін'єкції в ці суглоби. With fluoroscopic guidance. З контролем флуороскопії. Радіоконтролем. Рентген-контролем. Otherwise, you're really just doing muscle trigger point injections. А в іншому випадку ви просто робите ін'єкцію в певний м'яз. If injecting the joint doesn't work long term, Якщо ін'єкції в суглоб не працюють протягом тривалого часу, remember those joints are innervated by the dorsal rami and the medial branch. Пам'ятайте, що ці суглоби інервуються дорсальною гілкою. So sometimes burning that nerve Іноді радіочастотна нейротомія with radio frequency waves з хвилями радіочастотними can give them longer term relief. може допомогти їм на більш тривалий час. But it always comes back. Але цей біль завжди повернеться. So moving on to the physical exam of the neck, and you guys will practice this, those of you who are coming to the workshops. Ми повернемося до дослідження шиї, ви будете це практикувати на майстер-класах. So it's important, just like in any exam that you're doing, to first inspect. Це важливо, як в будь-якому огляді, який ви робите. Перше опитування, огляд. Looking for symmetry, looking for bruising. Подивитися, чи є симетрія, чи є певні синці. Or any muscle atrophy. Або атрофія певних м'язів. You're palpating the structures of the neck and shoulder. Ви пальпуєте м'язи на рівні шиї, плеча. Looking for the tender and painful areas. Дивитеся на ділянки болю, чутливості. You're testing the range of motion of the neck in all planes. Ви перевіряєте обсяг рухів шиї у всіх площинах. Seeing if it's restricted or painful. Дивитесь, чи він знижений або він болісний. Remember from the beginning, different types of structures hurt with different motion. Пам'ятайте, з самого початку ураження різних структур буде боліти при різних типах рухів. It's important to document it some way. I usually say a % of normal. Це важливо задокументувати. Я зазвичай кажу відсоток від норми. But the physical therapist that I work with will measure the range of motion. Але фізикотерапевт, з яким я працюю, виміряє цей обсяг рухів. So it's best to measure it if you can. Тобто найкраще виміряти це, якщо ви можете. Again, we're going to talk about the shoulder exam later. А знову ж таки, ми поговоримо про огляд плеча пізніше. And anytime you have neck pain, you should always evaluate the shoulder. І в будь-якому випадку, коли є біль шиї, завжди потрібно оглядати плече. And then in the workshop, we'll also talk about some special tests. І при майстер-класі ми також поговоримо про специфічні тести. We've already talked about Sperling's. Ми вже говорили про тест Сперлінга. Adson's is here. Тест Едсона тут на зображенні. This is to evaluate someone who has arm pain from a plexopathy. Це для людини, яка має біль в руці, пов'язаний з ураженням шийного сплетення. So the lower trunk of the brachial plexus Тобто нижній стовбур цього сплетення can get pinched between the scalene muscles. Він може бути уражений драбинчастими м'язами Or from the vessel. або від судини. So in Adson's, Тому при тесті Едсона you have the person extend their neck, людина буде розгинати шию, rotate it towards the side of pain, повертати до сторони болю, bring their arm back відводити руку назад, while holding on the radial pulse. поки тримаючи радіопульс. Пульс, наприклад, в артерії. If that pulse drops, Якщо є падіння цього пульсу, this may be the cause це може бути причиною of that arm pain. Болю в руці. And you would follow that up usually with electrodiagnostic testing. Зазвичай це можна визначити за допомогою електричного тестування, Which Dr. Seiko and Dr. Del Toro will talk about later in the week. про що поговорить трошки пізніше лікар Дель Торо. So in addition to your history and physical, Тому, окрім збору анамнезу та огляду, occasionally imaging is necessary.
Зазвичай проведення МРТ, візуалізація є важливими. or neck pain only or back pain only, Для болю лише шиї або спини. imaging is never required on the first visit. Ніколи не потрібно робити зображення, візуалізацію при першому прийомі. Unless there are other accompanying symptoms. Але крім випадків, коли є також якісь супутні симптоми. So if they have weakness, Тобто, якщо є слабкість, or they have those upper motor neuron findings, або є симптоми ураження верхнього мозонейрону, or they're getting progressive worse, або вони прогресують, з часом стають гіршими, it's reasonable to get an image. це є показом для того, щоб зробити візуалізацію. If you're worried about facet disease, Якщо ви стурбовані щодо можливості фасеткової хвороби, it's important to check them in flexion and extension важливо перевірити їх при флексії, екстензії, to make sure the spine is stable. щоб переконатися, що хребет є стабільним, неушкодженим. If the bones move on one another, Якщо кістки рухаються одна відносно іншої, that's a case where if a short course of physical therapy fails, це той випадок, коли короткий курс фізикотерапії буде неефективним. that area needs fused. Тоді потрібно перевірити цю ділянку на візуалізації. Again, remember advanced imaging if you think nerve problems. Пам'ятайте, що потрібно проводити візуалізацію, коли є проблеми з нервами. Because if you MRI everyone in your clinics that you see, Тому що МРТ у будь-якій клініці, в якій будуть працювати, it's not a matter of if you will find problems, it's what problems will you find. це не питання, чи ви знайдете проблему, це питання того, яку проблему ви знайдете. Everyone on MRI after about the age of 25 Кожен на МРТ після року 25 років has degenerative findings on the MRI. може мати якісь певні дегенеративні зміни на МРТ. But not everyone is having symptoms. Але не у кожного є симптоми. So use it to guide your clinical suspicion. Тому використайте це, щоб направити ваш клінічний шлях. It does not make the diagnosis. Це не робить діагностику. It's your job to match the MRI findings with what you're seeing in the patient. Це ваша робота поєднати дані МРТ з презентацією пацієнта. So if you think someone has a C7 radiculopathy, Якщо ви думаєте, що у когось є радикулопатія С7, look for an area that could be pinching the C7 перевірте ділянки, які можуть уражувати С7. realizing that you're going to see stuff everywhere. Але розумійте, що ви можете побачити в будь-якій локалізації якесь ураження. And if you don't see a pinch of that C7, Але якщо ви не бачите пошкодження і зачеплення С7, then you need to go back to the drawing board and figure out what's causing the pain. тоді вам потрібно повернутися до огляду і зрозуміти, що спричиняє біль. If a person cannot have an MRI or if it's not available, a CT scan can be beneficial. Якщо ви не можете провести МРТ, воно є недоступним, можна зробити КТ. If you're worried about the spinal cord in someone who cannot have an MRI, Якщо ви переживаєте про спинний мозок і хтось не може провести МРТ, you can do myelography. можна зробити мієлографію. And then selective nerve root blocks or epidural steroids А також блоки окремих нервів або нервових корінців, або стероїди, епідуральні стероїди. in addition to helping with pain, Додатково, окрім того, що вони допоможуть з болем, can also help with your diagnosis. також можуть вам допомогти в діагностиці. So if that person you think has a C7 radiculopathy, Якщо ви думаєте, що у людини є радикулопатія С7, and you get an injection at the C7 foramen, і ви робите ін'єкцію в отвір С7, and the pain is better, і біль зменшується, you know that is partially to blame. ви знаєте, що це частково може допомогти в діагностиці. And if that pain returns, Якщо біль повертається, sometimes people will get more than one, іноді людям потрібно зробити більше, ніж одну процедуру. or again, if their exam is progressive, they sometimes will see a surgeon. Знову ж таки, якщо дані огляду прогресують, погіршуються, можливо, їм треба відвідати хірурга. Don't forget that not all neck pain is musculoskeletal. Пам'ятайте, що не весь біль в шиї є пов'язаний з м'язами або з кістками. And some of it requires more than just conservative management. І деякі варіанти болю будуть вимагати чогось більшого, ніж медикаментозні процедури. So if you see these red flag symptoms, Якщо ви будете бачити ці червоні прапорці,
That is a case where imaging early is necessary. Це той випадок, коли рання візуалізація є необхідною. And again, it's not always musculoskeletal. І пам'ятайте, це не завжди пов'язано з м'язово-скелетною системою. So remember, there are a lot of other structures in the neck Пам'ятайте, є багато інших структур в шиї, that can cause very similar symptoms. які можуть спричиняти дуже подібні симптоми. So that patient that you thought had a C7 but has a negative MRI, Тому пацієнт, якого ви думали ураження С7, але на МРТ змін немає, need to think. вам потрібно подумати. All right, Milwaukee in the summer. So we're going to discuss the painful shoulder in the adult. Ми будемо обговорювати біль в плечі в дорослих. And again, realize this can be different in children. І знову ж таки, це може відрізнятися у дітей. But kids scare me. Але діти мене трохи лякають. So I'm an adult doctor. Тому я буду лікар для дорослих. Alright. So just like the last lecture, we'll talk a little bit about pertinent anatomy. Як і минула лекція, ми трошки поговоримо про анатомію. We're going to review some basic pathology. Оглянемо деякі базові патології. And we're going to review some exam maneuvers to help you make your diagnosis. І також обговоримо певні провокаційні тести, щоб зрозуміти діагноз. Same thing like the last lecture, it's impossible for me to do the shoulder in 1 hour. Так само, як минула лекція, неможливо за 1 годину обговорити повністю плече. So this is not all-inclusive. Тому тут не все включено. Alright, so basic shoulder anatomy. Базова анатомія плеча. You have motion at 2 different areas. Є рух в 2 різних ділянках. The glenohumeral joint Глиноїдна капсула. and the scapulothoracic joint. І також рух в ключиця і грудна клітка. So not many people outside of physiatry in the United States Не всі люди поза фізикотерапією Сполучених Штатів think about the shoulder blade as a joint. думають про лопатку як частину суглобу. But it's very important for motion of the shoulder and the upper back. Але це дуже важливо для руху в плечі і в верхній частині спини. You have bones, the clavicle, Тобто є ключиця, scapula, лопатка, humerus with the humeral head, плечова кістка з головкою плечової кістки, ligaments surrounding, зв'язки, які оточують, ligaments connecting the acromion to the clavicle, зв'язки, які зв'язують акроміон з ключиці, bursas all throughout the shoulder. Навколо плеча. And then an important area of pathology and pain is of this biceps tendon. І важлива ділянка для анатомії плеча – це сухожилок двоголового м'язу. We'll talk more about these structures individually as we progress. Ми поговоримо про ці структури специфічно, коли ми далі будемо говорити. So when we're talking about the joint itself, Ми говоримо про суглоб сам по собі. you've got the glenoid Є глиноїдна, attaching the humerus. Яка приєднується до плечової кістки. You've got the labrum Є губа and the stabilizers. і стабілізатори. So the ligaments and the muscles. Це є м'язи і зв'язки. Most of the motion takes place at the glenohumeral head. Більшість рухів відбувається в головці. But you do have some motion at that scapulothoracic joint. І також є суглоби з лопатково-грудному суглобі. When we're talking about the glenohumeral joint, Коли ми говоримо про глиноїдний плечовий суглоб, I tell people it's like a golf ball on a tee. я кажу, що це ніби м'яч гольфа. So the golf ball is much larger than the tee. Тобто м'яч для гольфа він більше, ніж підставка. The humerus or the arm is much larger than the glenoid. І сама плечова кістка, вона є більшою. And so if it's unstable, it wobbles. Тому якщо він нестабільний, він може вислизнути. And it aggravates the muscles and the joint. І це буде також уражати м'язи і капсулу. So we have the muscles that stabilize. Тобто є м'язи, які стабілізують. So the minor sits muscles. Тому це основні м'язи SITS, абревіатура. The way to remember it. Це спосіб, щоб запам'ятати їх.
the long head of the biceps, сухожилля довгої голівки біцепса and then the scapular stabilizers. і стабілізатори лопатки. So when you learn some exercises later, Якщо ви далі будете вчити певні вправи, you're going to learn how to stabilize those structures ви будете вчити, як стабілізувати ці структури, to treat various shoulder conditions. щоб лікувати певні стани плеча. From a rehab standpoint, they're all treated very similarly. З точки зору реабілітації вони лікуються дуже подібно. So we're going to review the functional anatomy of the shoulder. Ми оглянемо функціональну анатомію плеча. This is not something I expect you to memorize, Це не щось, що я очікую, щоб ви запам'ятали, but you at least need to know the functional movement of the shoulder. але ви хоча б маєте знати функціональні рухи з плеча. The nerves and the root levels are helpful Нерви і корінці допомагають. when you're treating someone like the last patient Коли ви лікуєте когось як останній пацієнт, who has arm pain. у кого був біль в руці, So it's there for your reference. тобто це вам для довідки. So shoulder flexion, moving forward, Згинання плеча, рухи вперед can cause pain, можуть спричиняти біль. and you would think about these structures. І ви будете думати про ці структури. Extension, Розгинання. same thing, you would Те think of саме. these Ви structures. будете думати про ці структури. And the nerves are there for your reference. А нерви вам для довідки. Abduction, or moving away, Відведення або рух від осі тіла. very important muscles. Дуже важливе м'ясо. This is a very common source of pain. Дуже часта причина болю. Adduction, Абдукція. so bringing the arm back towards the body. Приведення, рух до осі тіла. The internal rotator, so bringing your arm, rotating it in. І внутрішні ротатори, тобто внутрішня ротація. Notice we're starting to see more of the rotator cuff muscles. Можемо бачити більше м'язів ротаторів Here. і м'язи. And then external rotators, you see a lot of your rotator cuff muscles. І зовнішні ротатори також велика кількість ротаторних м'язів. So external rotation is a very common range Зовнішня ротація – це досить частим є рухом, that reproduces pain, який спричиняє біль, especially with resistance. особливо при резистентності. So the way we're going to go through this is looking at soft tissue and then bone as a source for pain. Ми поговоримо тут про м'які тканини і кістки як джерело болю. Again, you're going to keep in mind that the rehab plan І пам'ятайте, що план реабілітації is very similar for each of these. дуже подібний для кожного з них. But you still want to try to identify the source of pain. Але ви все ж стараєтеся визначити, що є джерелом болю. This is sometimes helpful. Іноді це допомагає. So I apologize for the small writing, Вибачаюся за маленький текст. but it shows the muscle or the pain referral for each structure. Це показує ділянку болю для кожної структури. So just like in that last patient Так само, як у попереднього пацієнта, that you thought had a C7, із якого було ураження С7. if the MRI or the CT scan was negative, Якби нічого не показало МРТ чи КТ-скан, you should think about, is there muscle referral? ви повинні думати, чи є ураження м'язів. So for rotator cuff impingement, Для ротаторної манжети, коли вона уражена, sharp stabbing pain here, буде колючий біль aching pain here. і ниючий біль в тій ділянці блакитній. And so rotator cuff impingement is usually lateral shoulder pain, Ураження ротаторної манжети – це зазвичай латеральний біль плеча, pain with abduction, біль при відведенні and then pain with internal rotation because you're stretching the external rotators. і біль при внутрішній ротації, тому що ви натягуєте зовнішні ротатори. These patients will complain of pain overhead. І ці пацієнти будуть скаржитися на біль при загнанні руки за голову. So women, when they're doing their hair, Тобто, наприклад, жінки, коли розчісують волосся, getting milk or food out of a cabinet, достають якусь їжу з холодильника, usually middle-aged, і зазвичай пацієнти середнього віку. but you can't have younger patients acquire this if they have type 2 or 3 acromions. Але це може бути і у молодших пацієнтів, якщо в них є тип 2 або 3 акроміону. So the presentation, Клінічна картина. for the physical exam, you might see atrophy.
При дослідженні можете побачити атрофію. You're going to have tenderness at the insertion of the muscles. Буде біль при відведенні і під акроміальної сумки. And you're going to have pain with abduction beyond 90 degrees. І буде біль при відведенні більше 90 градусів. Exam that you'll learn in the workshop Діагностика, яку ви вивчите на майстер-класі, are listed in red. це червоним кольором виділено. Ears and Hawkins are for shoulder impingement. Симптом Хопкінса для ураження плеча. And then empty can is how you test supraspinatus. І ви будете діагностувати супраспінальні м'язи. Lift off for subscapularis. І ураження при відсутньому підйомі підлопаткового. Often imaging is not necessary. It's usually a clinical finding. Часто візуалізація є не обов'язковою, це клінічна картина допоможе. But just like in the last lecture, if the patient is not improving, Але так само, як при минулій лекції, коли пацієнту не стає краще, with the appropriate physical therapy, при належній фізикотерапії, then imaging is necessary. тоді необхідно провести візуалізацію. Treatment is going to be similar for all of these conditions. Лікування буде подібним для всіх цих станів. Activity modification, so quit the offending movement. Модифікація діяльності, тобто перестати виконувати рухи, які приводять до болю. While you're having acute pain. В той момент, коли у вас є гострий біль. And then slowly reintroduce that motion. Pain is better. І потрошки повертати ці рухи, коли є зниження болю. For pain relief, you can use the non-steroidals. Для зниження болю можна використовувати нестероїдні протизапальні. And ice. Лід. And then occasionally injections. І іноді ін'єкції. For rotator cuff impingement, you would do a subacromial bursa injection. При ураженні ротаторної манжети ви робите ін'єкції субакроміальні. With an anesthetic and steroid typically. З анестетиками і стероїдними. Again, for pain relief only. That's to help the patient do therapy. І це використовується лише для зниження болю, це допомагає пацієнту виконувати терапію. It does not solve the problem. Це не вирішує проблему. The exercises help solve the problem. Вправи допомагають вирішити проблему. Rotator cuff tears present similarly to impingement. Пошкодження ротаторної манжети, воно є подібним. Usually more of an acute episode. Більш гостро проявляється. In younger people, У молодих людей. but older people can develop these due to arthritis. Але у старших людей це може виникати на фоні артриту. In the elderly, full thickness tears don't usually require surgery. У старих людей їм при таким станом зазвичай не показана хірургія. In a young, active individual, full thickness tears might. В молодих людей це може бути показом до хірургії. But even in the young, active individual, if they don't want surgery, Але навіть в молодих, активних людей, якщо вони не хочуть проводити хірургічне втручання, it's reasonable to do a non-operative rehab plan. має місце зробити неоперативний план реабілітації. And they can still regain most of their function. І вони все ж можуть повернути більшість їхніх функцій. And this usually is lateral shoulder pain. Це зазвичай біль в латеральній частині плеча. What differentiates this from the impingement is usually the catching sensation. Але диференційна діагностика полягає в тому, що зазвичай є відчуття скованості. So they'll feel like the arm sort of drops or catches when they're trying to move. Тобто таке враження, що рука падає, коли вони намагаються порухати нею. The drop arm test Тест падіння руки can help you identify a full thickness tear. може допомогти ідентифікувати розрив по всій товщині. So if you have them raise their arm up, Якщо ви просите їх підняти руку, or you help them, або ви їм допомагаєте, and you let go, і ви відпускаєте руку. a normal person, even who hurts, is going to lower it slowly. В нормі, навіть якщо воно болить, рука впаде повільно. A person with a full thickness tear, У пацієнта з розривом по всій товщині вона різко впаде. again, x-rays and imaging are usually not necessary Знову ж таки, рентген і візуалізація зазвичай не обов'язкові. unless you think that person is headed to surgery. Крім випадків, коли ви думаєте, що пацієнту показане хірургічне втручання. Treatments, this is going to seem very repetitive. Лікування буде дуже подібне.
Non-steroidals, activity Нестероїдні, modification, модифікація активності, and physical therapy. і фізикотерапія, і ще раз фізикотерапія. Maybe steroid injections for pain relief. Можливо, стероїдні ін'єкції для зниження болю. Next, calcific tendinosis. Осифікуючий тендиніт. So put this in here because occasionally you will get images that will see calcified bodies. Зазвичай на зображенні у вас будуть видні осифікати. And if it fits with the person's pain, І якщо це поєднується з болем у людини, it can certainly be a source. це 100% може бути джерелом болю. Sometimes you'll see these incidentally in tendons and ligaments. Можна це побачити також іноді в сухожилках і випадково. If it's in the wrong area, it's not the cause of pain. Якщо це в іншій ділянці, це не є джерелом болю. Explaining that to a patient is difficult. Важко пояснити це пацієнту. They don't want anything that's not supposed to be there to be there. Вони не хочуть, щоб щось було не те, що мало б там бути на зображенні. So this pain can be quite severe. Цей біль може бути досить сильним. In this particular case with abduction. І в цьому випадку це пов'язано з відведенням. So a newer treatment in the United States То лікування в Сполучених Штатах Америки is using an ultrasound machine використовують ультразвукову машину, to break up those calcified bodies. щоб розбити ці кальцифікати. So if you have access to an ultrasound machine in your clinic, Якщо у вас в клініці є доступ до такої ультразвукової машини, that can be an easy intervention for pain relief. це може бути просте втручання для того, щоб знизити біль у пацієнта. Just break it up with saline. Просто розіб'єте їх. Кальцифікати. AC joint separation or strain А патологія акроміально-ключичного суглобу usually occurs from someone falling on the outside of the shoulder. зазвичай відбувається у когось, хто падає на зовнішню ділянку плеча. It comes in 6 types. І є 6 типів. The first 2 Перші 2 you treat conservatively with physical therapy. ви лікуєте консервативно з фізикотерапією. The middle 2, Середні 2, 3 and 4 третій і четвертий can sometimes be treated можуть іноді non-surgically. бути ліковані без хірургічного втручання. 5 and 6 always surgical. А п'ятий і шостий це завжди має бути хірургічне втручання. Typically 4 as well. І зазвичай четвертий також. In an older person, В старших людей they may not want surgery вони можуть не хотіти хірургію, with a type 4, and that's reasonable. але при типі 4 це не потрібно. Most everyone else will have surgery here. Майже всі інші будуть мати операцію в цих випадках. When you start having separation of the bone, Коли у вас починається роз'єднання кістки, stretching of the joint spaces, натягнення порожнин суглобів, you can stabilize with exercise. ви можете це стабілізувати за допомогою вправ. This is an area where if you do suspect a potential for disruption of ligaments, Це ділянка, де ви очікуєте розрив зв'язок. to ensure that they don't need surgery, imaging is necessary. Щоб переконатися, що їм не потрібне хірургічне втручання, необхідно провести візуалізацію. Otherwise, again, for type 1 and 2, non-surgical management, Знову ж таки, для типу 1 і 2 це не хірургічні операції. modifying the activity while it's painful, Модифікування активності, якщо вона призводить до болю. and introducing guided exercise with the help of therapy. І також вправи, які допоможуть при терапії. The history, someone's going to complain of pain over that joint. При анамнезі будуть скаржитися на біль в цьому суглобі. It's typically activity related. Це пов'язано з типовою щоденною діяльністю. So anytime your arm is out front or moving in. У всіх випадках, коли ваша рука піднята вперед і рухається. Usually, there's some type of traumatic accident. Зазвичай в анамнезі був травматичний випадок. Or just degeneration from arthritis. Або лише дегенерація внаслідок артриту. So the last group for the strain are usually active people from injury. Остання група це зазвичай активні люди, які отримали це ураження внаслідок травми. An older person, it's probably arthritis. А у старших людей це зазвичай артрит. So the exam maneuver that you'll learn, Дослідження, яке ви вивчите, I think it's here.
It's the crossed arm adduction test. Це тест з відведенням перехресних рук. So you're bringing the arm across. Тобто перехрещення руки. Looking for reproduction of pain over that area. І ви дивитеся, чи відтворюється біль в даній ділянці. Treatment again. Знову лікування. Is the same. Таке саме. This is a joint that is fairly easy to inject without imaging. Цей суглоб досить легко проводити ін'єкції без візуалізації. You can feel the area. Ви можете відчути цю ділянку. Very superficial. Вона на поверхні. And you just go straight into the joint. І ви просто йдете прямо в суглоб. Or at least around the capsule. Або хоча б навколо капсули. Clavicle fractures. Перелом ключиці. So again, in the US, this is usually football. В Сполучених Штатах це звичайно футбол. Because Americans are stupid. Тому що американці Play football. нерозумні і грають в футбол. So non-surgical management will often use what's called a figure 8 strap. Тому нехірургічні втручання зазвичай це використовується пов'язки. And this is really just to hold the shoulders back. І це дійсно бандаж лише для того, щоб тримати спину назад. So that clavicle is held in place. Таким чином, щоб ключиці тримались на місці. Sometimes surgical intervention or plating is required. Іноді хірургічне втручання є необхідним. Often, if the person wants at least a surgical consultation, we'll send them. Часто, якщо пацієнту необхідна хоча б хірургічна консультація, ми його направляємо. If there's evidence of nerve or vessel involvement, якщо є дані, які показують залучення нервів або судин, they need to see a surgeon. їм необхідно побачити хірурга, консультацію. Think about where the clavicle sits, and if you're getting brachial plexus symptoms, Тобто подумайте, де знаходиться ключиця, і якщо є симптоми ураження сплетення or asymmetric pulses, або несиметричний пульс, send them to a surgeon, or at least image. Направте його до хірурга або хоча б проведіть візуалізацію. Moving on to the labrum, or the suction cup that holds the arm in place. Ми обговоримо губу глендоїдальної впадини. The most common lesion is a slap tear. Найчастіше ураження – це розрив. So just like other shoulder, they'll complain of pain with abduction. Так як при ураженні інших суглобів вони будуть скаржитися на біль при відведенні. What makes this a little different is they will complain of popping or catching. Це трошки важче, тому що вони зазвичай скаржуються на біль при ловінні. При ловлі чогось. Stuck. Тобто скутість є. Скутість. So when they're moving their arm, you can sometimes put your hand on the joint and feel that clunk. Коли ви маєте це ураження, то ви можете покласти руку на суглоб і ви чуєте це клацання. The exam maneuvers. Дослідження, які ви проводите. O'Brien is the one that I use to. Тест О'Брайена, який я використовую. So it's the thumb down. Це великий палець вниз. All the way across. Перехрещуєте навколо свого тіла. And then you're pushing down. І потім ви підтягуєте вниз. That reproduces pain. There might be a labral issue. І якщо це є причиною болю, то тоді це може бути ураження губи. Like the other conditions, it does not require imaging immediately. Як інші стани, це не вимагає одразу проводити візуалізацію. But in high-functioning individuals who are young, але в молодих людей, які багато ведуть активну діяльність, sometimes these patients will undergo replacement. Іноді таким людям потрібно робити хірургічне втручання. Or repair the labrum. Репозицію або виправити губу. We need to get an MRI. Тобто необхідно провести МРТ. To look at the soft tissue structures with an arthrogram. Щоб подивитися на м'які тканини з артрограмою. Inject the shoulder and then take the picture. Вводити контрастну речовину в суглоб і проводити зображення. Do a CT arthrogram as well. Можна зробити артрограму КТ. You'll see abnormal flow of the fluid. І ви побачите ненормальне витікання рідини, going outside of the labrum. Яка йде зовні від губи. Again, it does not necessarily require surgery.
І це не обов'язково вимагає хірургічного втручання. And they can get better and usually do get better with exercise. І їм може стати краще, і зазвичай так і відбувається при проведенні вправ. Right. Often associated with labral tears. Часто пов'язано з розривами губи. If you think back to that very beginning anatomy slide, Повернемося до того анатомічного слайду з самого початку. the biceps tendon attaches to the glenohumeral head, Сухожилок двоголового м'язу хребта приєднується до головки, close to the labrum. яка знаходиться близько до губи. So if the labrum has a tear, Якщо є розрив губи, you'll sometimes get referral of pain into that biceps tendon. іноді може біль віддавати в сухожилок цього двоголового м'язу. But it can also happen separately by itself. Але також це може виникати само по собі. Think back to your functional anatomy from the beginning. Подумайте про функціональну анатомію з самого початку. The biceps is a strong anterior shoulder flexor. Біцепс – це є сильний м'яз, який згинає плече. So you'll get pain with shoulder flexion. Тобто буде біль при згинанні плеча. And pain with supination. І також при супінації. So that helps our special tests for the exam. Це допомагає виконати наші спеціальні тести при огляді. Speeds and Jurgensen's Тести Спіда, Юргенсена are testing that tendon in those two positions. перевіряють сухожилок в цих двох позиціях. Shoulder anterior flexion, Переднє згинання плеча resisted pronation. і резистентна пронація. There are pictures later. Далі будуть зображення. You can diagnose this with imaging using ultrasound, Ви можете також використовувати УЗД, МРТ, but again, it's often a clinical diagnosis. але знову ж таки часто це клінічний діагноз. Positive exam maneuvers Позитивні тести and tenderness at the insertion. і також біль і чутливість. Treatments are the same Лікування таке саме with the anti-inflammatories and ice, з протизапальними препаратами і льодом. altering the activity that's painful, Знизити, відмінити діяльність, яка приводить до болю. stabilizing the shoulder joint Стабілізувати суглоб. and the scapulothoracic motion. І рухи в лопатці і жовтній в грудному суглобі. You can do injections in and around that tendon. Можна робити ін'єкції в сухожилок або навколо нього. Not repeatedly. Але не повторяйте їх. Do it about once Можна or зробити twice один раз або два рази for pain relief, для зниження болю. multiple times, especially with steroid. Але якщо будете це робити часто, особливо зі стероїдами, You increase the risk of that tendon rupturing. ви підвищите ризик розриву цього сухожилка. That tendon ruptures, А розрив сухожилка, that tendon will retract, pull down, якщо він буде перерозтягуватися або опускатися вниз, and you'll get the Popeye sign. а у вас буде ознака Попая. The big balled up muscle. Це великий м'яз. Запинає. Adhesive capsulitis, І адгезивний капсуліт frozen shoulder. – це заморожене плече, можна сказати. So a person will guard their arm, Тобто людина тримає свою руку, and they won't want to move it, і вона не хоче нею рухати. and they won't want you to move it. І вона не хоче, щоб ви нею And when рухали. you try, it feels stuck. І коли ви спробуєте порухати нею, здається, що вона застила на місці. US is more common in women and it's, in those with diabetes. В Сполучених Штатах це поширено серед жінок та діабетиків. And then other risk factors are here. А інші фактори ризику на наступному пункті. Disc herniations, so people with arm pain У людей з болі в руках will guard their range of motion because they're afraid of hurting. будуть також значно знижувати обсяг рухів, тому що вони бояться, що буде боліти. And eventually the joint capsule and the muscles around it contract. І врешті м'язи і капсула будуть скорочуватися. There are two phases. There's the freezing phase and the thawing phase. Є дві фази: заморожена фаза і фаза відтаювання. The freezing phase is when they're hurting, so they don't move. Заморожена фаза відбувається з болем та втратою рухів. So they lose their range of motion. Вони знижують обсяг рухів. Thawing phase is usually when we'll start therapy. А відтаювання настає тоді, коли починається терапія.
they'll notice reduced pain and they regain some of their motion. Тоді ви помічаєте, що знижується біль і повертаються певні рухи. It takes a long time to get better because it took a long time to develop. Це забирає багато часу, щоб форму покращило, тому що воно також довго розвивається, цей процес. This is not someone who guards their shoulder for a few days or weeks. Це не той, хто кілька днів або тижнів своє плече беріг. It's usually someone who hasn't moved their shoulder well for weeks or months. Це зазвичай ті, хто не рухали плечем тижнями, місяцями. So it's important to tell them this is not going to get better quickly. Тому важливо пояснити пацієнтам, що дуже швидко не покращує пацієнту. On your exam, you want to see limited range of motion. При дослідженні будете бачити зниження об'єму рухів. And external rotation is most commonly affected. І зазвичай уражена зовнішня ротація. Because again, that ligament shortens. Тому що, знову ж таки, цей зв'язка скорочується. Only reason to get imaging Єдина причина виконувати візуалізацію is to rule out bad things. це щоб виключити якісь серйозніші моменти, проблеми. Luckily, bad things in the shoulder, like tumors, are very rare. На щастя, такі серйозніші проблеми, наприклад, пухлини, є більш рідкісними для плеча. Same treatments, Таке саме лікування, but occasionally we will use, in this instance, moist heat, але тут будуть використовувати вологе тепло, because this is more of a chronic issue. тому що це більш хронічний процес. For more acute issues, it's Для usually більш ice. гострих процесів зазвичай використовують лід. In this case, if ice is helpful, it's still fine. В цьому випадку, якщо лід допомагає, його досі можна використовувати. Sometimes we will use, in this case, E-stim Іноді будемо використовувати в цьому випадку to help activate those muscles. це через шкірну електростимуляцію. And the key is the therapy. І ключовим є саме терапія ЛФК. The only way to regain that range of motion Єдиний шлях, щоб повернути обсяг рухів, is to get those structures stretched back out. це знову розтягнути ці структури. No injection, no medicine will do it by itself. Ніякі ін'єкції чи ліки це не зроблять самі по собі. Moving on now to arthritis. Зараз поговоримо про артрит. In a very similar type of presentation, Дуже подібна клініка, is because the cartilage in the joint is destructive тому що суглоби і хрящі вражаються, or wearing down. І вони знижуються у своїй функції. So you end up with the bones touching each other. І врешті-решт відбувається те, що кістки стикаються між собою. It's often more in the elderly, Частіше це відбувається у людей похилого віку. but in young people who have had shoulder injuries, Але у молодих людей, в яких були травми плеча, they can also develop early glenohumeral arthritis. також може швидко розвинутись плечовий остеоартрит. Early on, these people will complain of deep aching pain with movement. Спочатку ці люди будуть скаржитися на глибокий ниючий біль при рухах, Eventually, we'll start having pain without movement. а зрештою в них буде виникати біль без рухів. One of the most common presenting complaints in clinic Одною з найчастіших скарг при клінічному обстеженні is usually I can't lay on my left or right shoulder. це буде те, що пацієнт скаже, що він не може лягти на уражений суглоб. So they'll wake up in the middle of the night with an achy shoulder because they've moved over. Тому що вони прокидаються посеред ночі, тому що їх болить суглоб, бо вони рухались. And again, as expected, if the bone is on bone, the range of motion is limited. І знову таки, якщо є таке ураження, знижується обсяг рухів. Particularly with internal rotation and abduction. Особливо це стосується внутрішньої ротації та абдукції. And again, around the joint, if it's been prolonged, you can see atrophy of the muscles. І знову ж таки навколо суглоба, якщо це було протягом тривалого періоду часу, ви можете бачити атрофію м'язів. So you can almost see the bones just covered by skin. Ви можете практично бачити кістки, просто вкриті шкірою. They're tender from their shoulder in the anterior and posterior direction. Суглоби в передньому і задньому напрямку чутливі. And they'll usually describe it as a deep ache, І зазвичай це описують як глибокий біль. not particularly sharp or stabbing. Зазвичай це не гострий біль і не колючий біль.
And then these are usually, if it's progressed, associated with rotator cuff tears. І якщо це прогресує, то зазвичай це може бути поєднано з розривом ротаторної манжети. Lucky for us, from a rehab plan, we treat them the same way. На щастя для нас, в реабілітаційному плані ми їх лікуємо так само. So it's still stretching of the muscles, Це так само розтягнення м'язів, stabilization of the rotator cuff muscles, стабілізація ротаторної манжети and stabilizing that scapulothoracic motion. і стабілізація лопатково-грудних рухів. As well as the same medications and occasionally injections. І так само лікування і іноді ін'єкції. And injections are only for pain relief and to help the person avoid surgery. І знову ж таки, ін'єкції використовуються лише, щоб знизити біль і допомогти пацієнту уникнути хірургічного втручання. So I do have a few patients who will come in 2 or 3 times a year for shoulder injections. У мене є пацієнти, які можуть прийти 2-3 рази в рік для ін'єкції плеча. Keeps them functional. Я утримую їх в межах їх функцій. They're doing what they need to do. Вони роблять те, що їм потрібно робити. And they don't want surgery. Вони не хочуть виконувати хірургічне втручання. With repeated steroid injections, З постійними стероїдними ін'єкціями you have the risk of further degeneration є ризик подальшої дегенерації and osteoporosis і остеопорозу around that joint. навколо того суглобу. So I tell the patients that up front. They know the risk. Тому я кажу пацієнтам, що вони усвідомлені і вони знають ризик. And so the exam of the shoulder, again, you'll practice this later. Об'єктивний огляд плеча, знову ж таки, ви будете це практикувати пізніше. Just like any exam, you're doing an inspection first. Як і будь-який огляд, ви спочатку оглядаєте пацієнта. Looking for scars, looking for bruising. Дивитеся, чи є якісь шрами, чи є синці. Bruising may indicate traumatic rupture of tendons or muscle. Синці можуть свідчити про травматичний розрив м'язу. You're looking for swelling around the tendons or in the joint. Ви дивитесь, чи є набряк навколо зв'язки або суглобу. And then you're evaluating the muscle tone and bulk. І також перевіряєте тонус м'язу. For rotator cuff atrophy. Перевіряєте, чи є атрофія ротаторної манжети. Or for atrophy in the other arm muscles. Або атрофія в інших м'язах руки. So occasionally someone with a C5 or a C6 radiculopathy, which are common, Іноді у пацієнтів з радикулопатією С5 або С6, що буває часто, will have atrophy of some of those same muscles. можуть мати атрофію тих самих м'язів. So this goes back to the beginning point. You have to evaluate the neck and the shoulder together. Тому ми знову повертаємося до початкової точки. Потрібно оглянути шию і спину спочатку. You're gonna look at their back with their shirts off. Ви подивитеся на їх спину, коли вони знімуть футболку. To make sure their shoulder blades are against the thoracic cavity. Щоб подивитися, чи лопатки є за порожниною притиснуті до грудної клітки. So that there's no scapular winging. Тобто немає ніякого вип'ячування лопатки. Which could tip you off to motion of the joint abnormalities. І що може призвести до аномалії рухів плеча. Or some subtle weakness into those scapular stabilizers. Або певної слабкості тих м'язів-стабілізаторів плеча. You're going to palpate many of the structures that we just talked about. Ви будете пальпувати багато з тих структур, про які ми говорили. So the AC joint in the front. Тобто акроміоклавікулярний суглоб попереду. The long head of the biceps. Сухожилок довгої голівки біцепса. The subacromial bursa. Підакроміальна сумка. The attachment of the muscles on the greater and lesser tuberosities. М'язи на великій і малій горбистостях. And then the back, so the scapula and the muscles surrounding the scapula. І позаду, тобто лопатка і м'язи, які оточують лопатку. As far as exam goes, it's important to test the range of motion in all planes. Коли ви проводите огляд, важливо оцінити обсяг рухів у всіх площинах. Again, because Americans play football, we have the touchdown sign. І знову таки, так як американці грають в футбол, є симптомно опущення. So I ask them to do a touchdown sign. So just raise your hands up. Тобто я прошу їх зробити цей тест, тобто просто підняти руки. And usually they'll have asymmetry. І зазвичай у них буде асиметрія. They don't raise one arm up. Вони не піднімають одну руку. Probably shoulder. Очевидно, найімовірніше плеча. Because if that is the neck, usually this helps. Тому що якщо проблема у шиї, то зазвичай такий рух допомагає.
So you think back to the neck lecture, those foramen are coming out of the front. Якщо ви згадаєте лекцію про шию, то той отвір він виходить попереду. And the exam that we learned was Sperling's, where it was backwards and to that direction, pushing down. І тест Спеллінга, який ми обговорювали, він полягає в тому, що ми повертаємо шию і натискаємо вниз. That hurt. І це болить. So the opposite helps. А навпаки допомагає. So that's an easy way to distinguish shoulder from neck. Тому це простий спосіб розрізнити ураження шиї або плеча. Can't do this, Якщо вони не можуть так підняти руку, probably shoulder. то це найімовірніше ураження плеча. Right? Again, when I'm describing this with the patients, I will use either the motion is restricted. Знову ж таки, коли я оглядаю пацієнтів, я дивлюся, чи рухи є обмеженими, Or restricted and painful. чи вони є обмеженими і болісними. Or I will describe it using functional tasks. Або я буду це описувати, використовуючи функціональні тести. So they're able to scratch the back of their head. Наприклад, чи вони здатні почесати задню частину шиї. They're able to touch their thumb into the middle of their back or at their waist. Чи вони здатні доторкнутися великим пальцем середини спини або нижче на рівні талії. So that's a quick way when I see them next to see if it's improving. І це швидкий спосіб, коли я їх буду бачити далі при наступних прийомах, зрозуміти, чи є покращення. But you should also at least once check the range of motion. Але знову ж таки, треба хоча б один раз перевірити обсяг рухів. Get the measurements. І записати виміри. Again, when you're doing manual muscle testing for the shoulder, Знову ж таки, коли ви робите ручне мануальне обстеження для плеча, these are the main ones that you test. це основні аспекти, які ви тестуєте. These are the main muscles that move the shoulder. Це основні м'язи, які рухають плеча. So shoulder abduction, Тобто абдукція плеча. with their arm flexed, pushing down. Коли зігнута рука, ви її опускаєте вниз. Resisted external rotation. Супротив внутрішньої ротації. Resisted internal rotation. Або супротив зовнішньої або внутрішньої ротації. And then the empty can test or the supraspinatus test. І тестування надосного м'язу. So this is the arm out, Тобто ви виводите руку назовні, with the thumb down опускаєте великий палець вниз, at about 45 degrees, приблизно на 45%, and then you're pushing downward. і потім ви натискаєте вниз. You're trying to get them to keep their arm up. Ви намагаєтесь так, щоб пацієнти тримали руку вгорі. So if that's weak, there's supraspinatus weakness. Якщо є слабкість при цьому руху, є надосна слабкість. If it's painful, they might have supraspinatus tendinitis. Якщо їм боляче при такому русі, це може бути тендиніт надосного м'язу. The most common rotator cuff muscle involved. Це є найчастіший м'яз ротаторної манжети, який може бути уражений. In most rotator cuff pain syndromes. При більшості випадків болісності ротаторної манжети. Right, and so again, the special tests that you'll learn in the workshops І знову ж таки спеціальні тести, які ви вивчите на майстер-класах, to test for each of those conditions. щоб протестувати кожен з цих станів. So Hawkins and Neers for impingement, Текст Хокінга і Нира для ураження. Speeds and Jurgensen's for bicipital tendinitis, Тест Спіда і Ергенгена при тендиніті. O'Brien's for the labrum, Тест О'Брайена при ураженні губи. crossed arm for AC joint, Відведення руки з перехрещенням для ураження акроміо ключичного. crank and clunk are more sort of descriptions for the labrum or instability. А хруст і клацання – це найчастіше є ознаками ураження губи або нестабільності. A good slide that gives you the pictures of the exams. Це хороший слайд, який показує, як виглядають ці дослідження. So Neers, outstretching the arm, Піднімаєте руку, restricting down, pushing down. а ви натискаєте вниз. Hawkins, Тест Хокінга. the arm, and you're rotating as you Обертаєте push руку, in. а ви натискаєте всередину. And then to test subscapularis, I usually use lift off. You can do the belly press test. Щоб діагностувати ураження субскапулярних м'язів, я використовую тест для підіймання руки, але також можна використовувати тест натискання на живіт. So they put their arm behind their back. Пацієнт кладе руку за спину. You ask them to push against your hand. Ви просите натискати, робити супроти вашій руці.
If that reproduces their shoulder pain, then there might be a subscapularis І tendonitis. якщо це призводить до болю в плечі, це може бути ураження м'язів субскапулярних. Internal and external rotation testing really is just manual motor testing. А тест зовнішньої ротації – це просто мануальний тест. But if it's painful, Але якщо він болісний, go back to the first functional anatomy slides поверніться до першого функціонального слайду по анатомії and think what muscles adduct, externally rotate, or internally rotate. і згадайте, які м'язи адуктори, які м'язи забезпечують зовнішню або внутрішню ротацію. Job's test or empty can Тест Джоба або тест порожнього відра. is the one we just showed you for supraspinatus strength testing. Це один з тестів, які ми показували для ураження суpraспінальних м'язів. You'll have an opportunity to practice all of these later in the workshop. Ви зможете практикувати їх всіх на майстер-класах. Right? A little bit more about speeds and Yergesons. This is for the biceps tendon. Трошки більше про тест Спіда і Ергенсона. So speeds, you're having their arm up. Тест Спіда – це коли ви підіймаєте руку You're pushing down і ви натискаєте вниз, while they try to bring their arm up. поки пацієнт намагається підняти руку догори. If it reproduces pain, and again, in the area that you're testing, Якщо це призводить до болю в ділянці, яку ви тестуєте, then it's positive. тоді він позитивний. So that exam maneuver produces back pain. Тобто цей тест, якщо він спричиняє біль у спині, It's not a positive test. це не позитивний тест. It's only positive if it has pain over the biceps tendon. Він лише позитивний тоді, коли він спричиняє біль в ділянці біцепса, сухожилка біцепса. Yergesons Тест Ергенсона is resisted supination. – це проблема при супінації. You're holding their arm, Коли ви тримаєте руку пацієнта, usually at the hand, зазвичай в ділянці кисті, while they try to supinate. поки вони намагаються провести супінацію. That reproduces biceps pain. І якщо це призводить до болю в ділянці біцепса, його сухожилка, позитивний. O'Brien's, very similar Є тест О'Брайена, дуже подібний. to supraspinatus testing. Це тест для супраспінаторів. So arm out, thumb down, Руку відводите назовні, опускаєте великий палець вниз. but you bring their arm across, Ви перехрещуєте руку навколо тіла, and you're pushing down. а ви натискаєте вниз на руку пацієнта. And a person with a labral tear will immediately drop their arm. І пацієнт, у якого є розрив губи, він одразу опустить руку, вона впаде. And complain of pain, or that they feel like their joint will pop out. Або вони будуть скаржитись на біль, або буде враження таке, що зараз суглоб вискользне. Right. And then the acromioclavicular compression test. І також тест на акроміоклавікулярну компресію. I do this right after O'Brien's Я роблю його одразу після тесту О'Брайена, because they're already in the position. тому що вони вже в такій позиції. You just bend their arm, Ви просто згинаєте їх руку push it in further і тиснете її далі, to compress that AC joint. щоб призвести до компресії акроміоклавікулярного суглобу. So if they get pain Якщо over that їм joint, болісно в ділянці цього суглобу, they might have arthritis or an AC strain. у них може бути артрит або ураження акроміоклавікулярного суглобу. All right.